Вітаю вас в ефірі UI Тернопіль новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі поліцейські та екоінспектори склали 4 адмінпротоколи на торговців первоцвітами. 300 експонатів з фондів Шевченкіани обласного краєзнавчого музею представили у Тернополі. Змагання зі спортивної стрільби відбулись у тирі школи до призовної підготовки. Це один із етапів Кубка Шухевича. Чотири адміністративні протоколи за незаконну торгівлю первоцвітами склали за півтори години перевірки поліцейські та екоінспектори під час операції «Первоцвіт». Четверо порушників – жителі сіл Майдан, Яблонів та Рашківські Гусятинського району. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Василь Дідух придбав первоцвіти для коханої дівчини. Заборонено? Я не знав. Ну не буду купляти, якщо законом заборонено і ці квіти в червоній книзі. Значить, не можна. Я цього не знав. Тернополянин Іван Пшоняк купує первоцвіти лише, аби фінансово підтримати тих, хто торгує. Я не завжди купляю. Але купляю, якщо купляю, то лише за те, щоб допомогти якось фінансово тим людям, які продають. Якщо взяти статистику, колись ніхто тих підсніжників не продавав, тому що вони занесені в червону книгу, вони завжди росли і їх ніхто не рвав. А зараз рвуть чому? Напевно, ще треба глибше копнути, чому люди продають. Якщо в селі, припустимо, немає ні фермера, немає де працювати, люди – це один із них засіб виживання. Це перехрестя вулиць Руської та патріарха Мстислава біля церкви Різдва Христового. Ми нарахували тут 8 осіб, які продавали підсніжники. Щойно побачивши відеокамеру, жінки кинулися в розтіч. З представником Держекоінспекції Василем Дудою підходимо до однієї з жінок, яка вже встигла приховати товар. Торгувати цими рослинками заборонено, пані. Я знаю, бо я вже була раз. Так? Я знаю. І знов приїхали. Чуєте, я знаю, я не ходжу, то ви мене не знімаєте, на що мене вживати, бабі 70 років. А це Майдан Героїв Небесної Сотні. Працівники поліції та Держекоінспекції встановлюють особу жінки, яка торгує первоцвітами. Я більше не буду, ну чесно. Звідки ви приїхали? Скажіть ваше прізвище, я побачу. Пані, почекайте з ними підсніжниками. Куди не втікайте вже, воно нікуди не ділиться. Звідки ви приїхали? Маєте біля себе якесь посвідчення особи? Ні, немає. На вимогу дільничного офіцера поліції Романа Фурки жінка називає прізвище та адресу. Як з'ясувалося, інформація не відповідає дійсності. Жінка приїхала з села Рашківці Гусятинського району. На момент затримання у неї виявили 32 букети підсніжників. Обличчя просить не показувати. Каже, продає підсніжники через безробіття. Тому що на Україні немає роботи, немає де йти працювати. Держекоінспектор складає акт про порушення та ознайомлює з ним продавця первоцвітів. На вас складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 88.1. А саме, що ви порушили порядок збуту об'єктів рослин, занесених до червоної книги, а саме займалися продажем в кількості 32 букети по 20 рослин в кожному. Факт незаконного продажу первоцвітів виявили і в районі центрального міського ринку. Підсніжники тут продавали мати з донькою із села Яблунів Гусятинського району. Пропустіть нам перший раз. За незаконний продаж червонокнижних рослин передбачена адміністративна відповідальність. Ці дії караються згідно статті 88 Кодексу про адмінні правопорушення. На порушників накладається адмінстягнення у вигляді штрафу, від сума штрафу від 1700 до 3400 гривень. Ця стаття є судова. Нами зчиняються дії, складається протокол про порушення, який направляється в суд, і суд приймає рішення щодо винуватих у цій справі. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Від 7 до 11 березня «Укрзалізниця» призначила 5 додаткових потягів, які курсуватимуть через станцію Тернопіль. Вони поїдуть до Києва, Одеси, Чернівців і Ужгорода, повідомила завідувач квиткових кас вокзалу станції Тернопіль Любов Баталкіна. А саме 220, 250, Чернівці – Київ, 208 – Ужгород – Київ, 228-й Ужгород-Одеса і 192-й Львів-Київ. Ну, бачите, на вокзалі в нас ажіотажу немає,
люди придбають квитки, мають можливість придбати квитки і через мережу інтернет. Єдине, що я хочу звернутися до всіх пасажирів, які придбають квиточки через мережу інтернет, числа починаючи з 8 березня, 9, 10 і 11, які придбані через мережу інтернет на поїзд 207, 208, Ужгород, Київ і Київ-Ужгород, треба обов'язково роздрукувати в касі, тобто перетворити на паперові носії. Шестеро військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади на сході читали вірші Тараса Шевченка. Вони відзняли відеоролик до 205-ї річниці народження письменника. Знімали ми в різних куточках, знімали в підрозділах, знімали на вулиці, біля штатної техніки. Акцентуємо, власне, на річниці, на даті дня народження нашого великого кобзаря. Він, до речі, написав також Гамалію, і в Гамалії є уривок і крилата фраза, яка зветься «Огонь запеклих не тече». Це є гасло тернопільських артилеристів, на шевроні воно викарбуване, і нам є чим пишатися, тому що ми взяли це гасло саме з творів Тараса Григоровича Шевченка. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов і загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не впустила. Умруть ще не зачати її царята, і на оновленій землі царя не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, а не однаково мені, коли в країну злії люди присплять лукаві і в сні, її обкраденою збудять, ой, не однаково мені. Живопис, скульптуру, графіку, серію найдавніших видань Кобзаря з фондів Шевченкіани обласного краєзнавчого музею представили у Тернополі. Всього близько 300 експонатів. Їх об'єднали у комплексну тематичну виставку «Живе Кобзаре мій, поміж нас голос твій». На виставці побувала Анжела Шова. Консультант виставки, завідувач відділу обласного краєзнавчого музею Олег Гаврилюк показує одну з експозицій. Вироби з порцеляни, ваза, тарілки, шкіряна папка – усе з портретами Тараса Шевченка. Поруч дерев'яна палиця, держак з плакетками. Палиця, от вона тут з лівої сторони розміщена, на якій на плакетках викарбовані імена і прізвища тих людей, які офірували або дали гроші на пам'ятник Шевченку до 500-річчя з дня його смерті. Тобто 1900-й рік приблизно, це закінчення 19 століття, тому що 901 рік це вже 20 століття було. І таким чином, ось вона не повністю зібрана, і куди подівалися ті гроші, тому що пам'ятник не був встановлений відповідно. Але це от такий оригінальний експонат. Якщо подивитись, вона складається з двох частин, які вкручуються одна до одної. Представили на виставці 20 кобзарів. Один з найдавніших видали у Санкт-Петербурзі в 1907 році. Інші випустили у Канаді, Польщі. Окрему експозицію присвятили літературним героям творів Шевченка. Це скульптури Івана Мулярчука «Ярема, Варнак, Невольник». Організатори відтворили також помешкання міщан часів Тараса Шевченка, у яких він бував. Доповнюють виставку і сучасні книжки дослідження «Бог і Шевченко» та «Бог сущий в поезіях кобзаря». Отець Михаїл Шевченко розповів, ідея написання з'явилася під час навчання у Люблінському католицькому університеті. Запитав свого науковного керівника, він краянин, уродженець Малої Березовиці біля Збаража, знаний всесвітнє ім'я В'ячеслав Альберт Кромпець. Я до нього запитав, яку би тему взяти, він каже, напиши щось таке, що було потрібно для сучасної нової України. От каже, ви священник, ну то сидіть питання Бога. Наприклад, в Лесі Українки, Тараса Шевченка. То було промінь з неба, світло з неба, бо я, власне, дуже любив Шевченка. Його поезія дуже глибоко промовляла до мене, лірика, інше, і також не розумів. І ось, власне, для мене багато загадкових питань було стосовно Бога Шевченка. Думаю, це є нагода поєднати і вивчити для себе, і для інших. Заступник директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталя Чеканова розповіла, фонд «Шевченкіани» – це близько тисячі експонатів та документів, починаючи з 1939 року. Сьогодні ми сформували таку виставку, яка буде комплексною. Тобто ми зібрали з усіх фондових груп, які є у музеї, експонати і представили, власне, «Шевченкіану» усіх фондових груп. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.
Перше місце зі стрільби у спортивно-патріотичних змаганнях Кубок Шухевича здобула команда «Молоді патріоти». Друге – українська молодь «Хрестові». І третє – Тернопільський національний педуніверситет «Компані». Змагались 7 команд – представники молодіжних, громадських та студентських організацій. Змагання стартували о 13-й годині у тирі школи до призовної підготовки, який знаходиться у загальноосвітній школі номер 20. Підполковник Валерій Шаблін провів інструктаж для 14 учасників. За правилами змагань стріляють з малокаліберної гвинтівки одночасно 4 учасників. Кожен з них робить 5 вистрілів. Відстань до мішені – 25 метрів. Учасники нинішніх змагань будуть виконувати вправу номер 4 – стрільба з малокаліберної гвинтівки бойовим патроном. Стрільба виконується лежачи, час на стрільбу не обмежений. І, звичайно, ми хотіли б, щоб наші учасники показали якомога кращі результати на даний момент, оскільки недавно у нас працювали тут учні, які показують досить такі вагомі результати в вогневій підготовці. Змагаються команди «Молоді патріоти» і «Молодіжний націоналістичний конгрес». Перемагають «Молоді патріоти» з рахунком 85-60. 43 очка вибив з 50 можливих. Результат, звичайно, довольний. Проблема в тому, що не так часто доводиться практикуватися в стрільбі. Якби було більше можливостей, було більше би таких подібних змагань даного напрямку патріотичних, мабуть би вистріл повністю всіх 50. В стрільбі найважче – це взяти рівновагу і поєднати це з диханням, оскільки в стрільбі – це правильне дихання, правильна рівновага і відповідності самий постріл. Тобто подих і постріл. А так нічого важкого, оскільки ми стріляємо по мішенях нерухомих, не дуже важко стріляти насправді. Вони не рухаються, тому складного нічого. Я настріляла 34 очки з 50. Наша команда разом загалом на 67. Я вважаю, що результат міг бути трошки кращий, але то нічого. Головне, що ми взяли участь. Найважче в стрільбі – це прицілитись, тому це кожен розуміє. Результатом трішки задоволена. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Завтра о 10-й годині у школі номер 24 розпочнуться змагання з волейболу. Кубок Шухевича на Тернопільщині проводять з 2011 року. Змагання присвячені пам'яті Романа Шухевича, головного командира УПА, який загинув 5 березня 1950 року. Нагородили переможців інтелектуального турніру «НАТО з Вінцери» за кубок ректора. Як повідомив організатор змагань, декан юридичного факультету Сергій Банах, у змаганнях взяли участь 105 команд з Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Вінницької, Чернівецької, Рівненської, Луганської і Запорізької областей. Відбувався турнір на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету. Сьогодні був третій етап цих змагань. Це кадри, зняті під час нагородження. У залі – учасники змагань – учні 10-11 класів і студенти 1-2 курсів юридичних коледжів. Усі 105 команд нагородили в окремих номінаціях. Також команди змагалися за призові місця у 4 секціях – історії, правознавстві, соціології, міжнародному праві. Завдання були досить непрості. Можливо, того ми і набрали велику кількість балів. Але наступного разу в таких турнірах ми постараємось більше і, надіюсь, на кращий результат. Нам дуже сподобалось, особливо хочу відзначити дебати, адже ми в них взяли найактивнішу участь і, думаю, це найкраще, що нам вдалося. Задоволена результатами, хотілося, звичайно, краще, але маємо те, що маємо. І ми будемо старатися, і, можливо, в подальшому реалізуємося. У кожній номінації визначено переможець, тобто той, хто отримує кубок. Також визначено 2 других місця і 3 третіх місця по сумі балів, які вони отримали за результатами проведених конкурсів. Всі оцінки, які виставлялися за конкурси, вони онлайн потрапляли зразу в таблицю і фактично зразу конкурсанти могли бачити кількість балів, які вони отримали за конкурс і їхній рівень в турнірній таблиці. Керівниками журі ми призначили відомих практиків, ті, які себе знайшли і реалізували, і які були основне неупереджені в оцінюванні. В
Вчора відбувся другий етап інтелектуального турніру «НАТО з Вінцера». Там змагались у дебатах і конкурсі капітанів. Про це повідомила Оксана Коваль, заступник декана юридичного факультету Тернопільського економічного університету. Турнір «НАТО з Вінцера» у Тернополі відбувається третій рік поспіль. 6 нагород здобули тернопільські сноубордисти на четвертому етапі Кубка України зі сноубордингу у Ворохті Івано-Франківської області. Тернопільщину на цих змаганнях представляли 28 спортсменів. Про сьогоднішні здобутки повідомила тренер тернополян Уляна Перчик. Перша вікова категорія, у нас є друге місце, Хана Світа Марія, призери. Серед хлопців старшому немає призерів, четверте місце є Бігу Тарас. Наступна вікова категорія – це старші юнаки, 2004-2005 рік народження, у нас перше місце Репнінська Левтина, друге місце Пукас Вероніка. Тоді наступна вікова категорія дівчата, 2006-2008 рік народження, наші друге місце Мандебур Анастасія і третє місце Боднар Анастасія. І та сама вікова категорія хлопці, друге місце Комісарчук Олег. На відео, яке нам надіслала Уляна Перчик, ви бачите, як змагалась тернопільська сноубордистка Віта Марія Ханас, яка зайняла друге місце серед жінок 2003 року народження і старших. Вчора наші спортсмени здобули 4 нагороди. Із 28 лютого до 4 березня тернопільські спортсмени на чемпіонаті України зі сноубордингу, який тривав у спорткомплексі «Буковель» на Івано-Франківщині, здобули 11 нагород. Нашу область на змаганнях представляли 28 спортсменів, які змагались із командами Івано-Франківської, Закарпатської, Київської та Львівської областей. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам хорошого завершення дня. На все добре. Ви можете переглядати наші новини на сторінці у Фейсбуці UA Тернопіль та на сторінці у Ютубі.